Буквально 10 хвилин тому ми сиділи на дворі на лавочці, світило сонечко. І я хотів сьогоднішнє вступне слово почати з двору, таку, знаєте, зробити екскурсію по нашому об'єкту і так поступово перейти у кімнату і показати, що ми робимо, і розказати про це все. Але щоб ви розуміли, ми в Карпатах, місто Яремче. В Карпатах погода міняється буквально за 10 хвилин. Тобто, як я казав, ми сиділи, було сонечко, і буквально не пройшло 10 хвилин, як насунули хмари.
з сторони від гір, і пішов дощ. Тому наше таке вступне слово буде починатись звідси, і, можливо, зараз пройде дощ, і, відповідно, ту екскурсію ми все ж таки зробимо. Почнемо з того, що ми ще, якщо чесно, не відійшли від попереднього об'єкту. Попередній об'єкт – це була камінопіч з чорного кахелю. Тому цей чорний кахель, знаєте, так тримає до сьогодні. Відповідно, якщо ви не бачили цього відео, це попереднє відео, обов'язково погляньте на цю красу, тому що дійсно цей чорний кахель нас вразив. Як я казав у тому відео, коли ти тримаєш одну кахелинку в руці, ти не можеш собі так повноцінно уявити, що з того буде. І в деякій мірі цей чорний кахель нас дещо і лякав, тому що ми не знали, як воно вийде і чи сподобається людям, які захотіли оцю кам'яну-піч. В кінечному результаті чорний кахель на білій фоні, на білій стіні вийшов просто супер шикарний. Тобто зараз на даний час практично це один вже з моїх улюблених кольорів. Тобто, вийшло дуже-дуже класно, дуже-дуже стильно. Чорний кахель, всі чорні комплектуючі, воно просто, знаєте, так, шик і більше нема що додати. Відповідно, цей об'єкт ми не тільки, буквально пару днів тому закінчили, і вчора почали наступний. Це вже в нас, можна сказати, не камінопіч, або маленька камінопіч, або все ж таки грубка, тому що дверки вже менші. І давайте будемо називати це грубкою. Маємо ось таку грубку з також дуже класного кольору кахелю. Це є назва кахелю коралі, колір графіт. Графіт дуже також стильний колір, підходить практично під будь-який інтер'єр, сучасний, такий, знаєте, модний графітовий колір. Відповідно, що цікавого по цій грубці, цікаві є канали тут. Тобто, як правило, коли ми робимо одні і ті самі канали, наприклад, ті, що ми робили в попередньому об'єкті, я не дуже акцентую на цьому увагу і все ж таки це пропускаю. Тому що, наприклад, якщо ми вже це показали колись, то нема сенсу показувати, що там всередині дуже багато. Хто хоче, напише в коментарях, і я скину, у нас, наприклад, є відео, де там така, знаєте, подетальна інструкція. А тут все ж таки вартує зупинитись на тому, що є всередині, тому що тут досить цікаві канали, і ми їх дуже рідко робимо. Основний принцип цих каналів те, що гарячі гази і дим йдуть попід низ. Тобто отут у нас є внизу канал, і це все переходить попід дверцята. Дуже багато навіть майстрів, пічників бояться цих каналів, ніколи так не роблять, тому що вони не розуміють, як може дим і гарячі гази йти попід дверцята. Тобто всі собі так уявляють, знають, думають, що це повинно бути, що попід дверцята не можна пускати. Але це не так. Попід дверцята гарячі гази і дим пускали ще за часів Австрії. Тобто, коли там Львівська, Франківська область була під Австро-Угорщиною, тут дуже багато у нас є ось цих таких, на той час назвали п'єців, де більшість каналів йшло попід дверцята. Це дуже ефективно, тому що прогрівається кахель аж біля самої підлоги. Тому якраз ми робимо ось такі канали, і сьогодні я буду дещо більше акцентувати увагу на цих каналах. Зараз, якщо перейшов дощик, ми зробимо все ж таки екскурсію, покажу, де столик, покажу, де суміші, тому що завжди наголошую на тому, що це дуже важливо, коли все під руками, тому і близько той сам столик, на якому ми ріжемо, тому що, самі розумієте, якщо він буде там за кілометр від місця, де ми працюємо, воно, відповідно, буде і важче працювати, і довше ходити, і, відповідно, сам об'єкт будемо робити набагато довше. Тому, якщо пройшов дощик, зробимо екскурсію по нашому цьому новому об'єкту. І давайте вже все ж таки знову я нагадаю, що ваша підтримка – це для нас найкраща, найкраща підтримка для нас – це ваша підтримка. Коли ви наші відосики коментуєте, коли ви пишете коментарі, і коли ви поширюєте наші відео у своїх соцмережах або ділитесь з друзями. І це просуває наш пічний контент, а його треба просувати, тому що його насправді критично мало, тобто багато різних тенденцій, знаєте, Бог зна чого, але ось такого, знаєте, простого контенту його мало. Тому все ж таки вірю, що колись
про нас дізнається ще більше людей, бо все ж таки все, що ми знімаємо, все, що ми робимо, це тільки тобто знімаємо заради того, щоб показати вам, бо ми це і так знаємо, ми це і так бачимо, але, знаєте, все ж таки хочеш поділитись цим ще з кимось. І дай Бог, хтось по наших інструкціях зробить собі, і я знаю, що вже дуже багато людей зробили власноруч, тому ще раз прошу про ваші поширення, також коментарі і уподобайки. Пролив на дворі дощик, такий, що дай Боже. Пару хвилин тому сонце світило, ми там на лавочці сиділи, відпочивали. Зараз затягнуло так, що не факт, що скоро воно пройде. Так, дощик настав, можемо перейти до нашої екскурсії. Давайте поступово по всіх зонах, по всіх процесах. Перший процес, найважливіший, це є така перша підгонка кахелю. Дві болгарочки. Перший круг ось такий для кахелю. Ультракерамік чи екстракерамік, не знаю. Другий круг це у нас є для різання цегли. Ось такий круг від Дніпро-М за 480 гривень. Тобто маємо тут столик і відповідно великим плюсом є те, що столик близько біля дверей, близько біля тої кімнати, де наша групка, відповідно, не треба далеко ходити, і це набагато спрощує весь процес роботи. Далі ось тут у нас є зона, де ми розмішуємо суміш. Зона, де розмішуємо суміш, і давайте я розкажу про суміш, тому що ми на попередньому об'єкті зробили деякий експеримент, і він вийшов досить такий, знаєте, вдалий, і давайте розкажу про нього. Отож, як правило, ми працюємо ось таким мертелем. Мертелів на ринку є дуже багато, тому зрозумійте, що мертель мертелеве не рівня. Один з найкращих це ось такий є ФОП Савчук. Ось такий мішок, і оцей мертель досить хороший. Можна працювати тільки ним. Але деякий мінус є тому, що він дуже жирний, і коли ми ним працюємо, потім, коли він висихає, є деякі тріщини. Звичайно, ми все обмуровуємо всередині цеглою, тому тріщини нам не дуже страшні, але все ж таки хочеться, щоб воно навіть естетично виглядало гарно, щоб не було тріщин. Тепер маємо ось таку глино-піщану суміш, отак вона виглядає. Це звичайна глина з піском, але перемелена у вже перевірених пропорціях від фірми Глінко. І ось ця суміш, вона має назву кахля, вона спеціально призначена для кахелю, і якщо працювати тільки нею, вона взагалі не тріскає, це є така суперова суміш, яка не дає абсолютно тріщин. Але вона також має свій нюанс, вона занадто суха, тобто тут є та пропорція піску, завдяки чому воно не тріскає, але працювати важко, тому що вона така, знаєте, дуже пісковата. Що ми зробили? Ми на попередньому об'єкті розмішали оцю суміш з мертелем в співвідношенні, ну, практично 50 на 50, можливо, дещо більше мертелю, і отримали суперову суміш, якою легко працювати, тобто вона жирна, працювати легко як мертелем і практично не тріскає, як оця Глінко кахля. Тобто отримали такий, знаєте, ідеальний варіант, тому надалі будемо впроваджувати це. Єдине, що дещо з цією сумішою важко по доставках, тому що тобто, її нема у всіх регіонах, але будемо якось це все налагоджувати. Ось таке маємо нововведення. Повторюю, мертель Савчук, суміш глиняно-піщана, Глінко кахля. Тепер перейдемо безпосередньо до кімнати, де знаходиться наша група. Ось так, для розуміння, тут столик і буквально пару кроків маємо, це маленький коридор і відразу кімната, де групка. Тобто по ходінню це просто практично ідеальний варіант, тому що у нас там пару місяців тому було таке, що ми там ходили з другого поверха, якщо не помиляюсь, було скільки кроків? Діма? 60 кроків в один бік. Тут, ну не знаю, кроків там до 10 плюс-мінус. Отож, тепер якраз в цьому коридорі маємо нашу цеглу, про яку зараз також розкажу, і маємо ось тут таку зону, де ми розмішуємо наш гіпс
гіпс будь-який будівельний і ось таку суміш Baugut FMR. Покажіть. Для мурування та ремонту печей та камінів. Пояснюю про цю суміш, тому що дуже багато питань, що ми з нею робимо. Зрозумійте, основна суміш – це у нас є пісок, глина і мертель. Тобто це є додаткові суміші. Що ми робимо з ними? Оцією FMR, суто нею, ми просто муруємо цеглу шамотну. А коли ми їх змішуємо, то ми промащуємо просто, коли ми заробили отим мертелем шов, і з цієї суміші ми робимо таку, знаєте, просто плівку. Вона відіграє тільки таку роль, щоб просто воно добре тримало в шві. Більше нічого ми цим не робимо. Тобто ніякими клеями на цементній основі і гіпсами не треба мурувати. Тобто це не дозволено в пічництві. Будувати треба тільки тим, що типу при нагріванні дихає. Це глина і різного роду мертелі. Ось так. Тобто для цього ми використовуємо ось тут оці суміші. Тепер давайте по цеглі. У даному випадку ми використовуємо два види цегли. Це є шап'ята. Шап'ята у нас йде для шамотного ядра, тобто там, де є у нас вогонь. Шап'ята також є різна. Ми стараємось шукати ось цю запорізьку, яка має ось таку чорну крапку. Ми вже спрактикували, що вона і по геометрії гарна, і по міцності. Тобто така гарна цегла, яка має необбиті кутики, працювати досить легко, досить гарно. Тут навіть маємо цеглу з наклейкою. Запоріж вогнетрив. Ось така цегла. Це не є, звичайно, ніяка реклама, це просто порада. До речі, це не є реклама, як і будь-чого, про що я розказую. І другий вид цегли, перший раз, до речі, працюємо. Дуже прикольна цегла, це є пічна, це не є кладошна червона, це є пічна спеціальна цегла, закарпатська, якою ми працюємо у каналах. Тобто там, де нема прямого вогню, тому що прямого вогню вона боїться, але для каналів вона підходить, я думаю, що набагато краще, як будь-яка дешева шамотка. Тому що шап'ята у нас, як ви знаєте, є дорога, але є види дешевші там наполовину. Але якщо обирати вже між тою дешевою і між цією пічною, то думаю, що ця буде в рази краще. Вона навіть важча, її тобто важче різати, тобто досить гарна цегла. Тепер давайте йдемо далі. Тут наша грубка. На даний час зроблено 4 ряди. У загальному у нас має бути 9 рядів. Як бачите, конструкція безкарнізна, така як практично зараз у нас кожні. Розмір по кахелю маємо 2,5 кахелини на 4 кахелини. Дверцята на ширшій стороні. Дверцята ми вже заклеїли, щоб не замастити. Розмір дверцят наших 40 на 40, оцих підкидних. І там ще є піддувальні дверцята. Що ще по комплектуючих чавунних? Маємо ще, покажіть, навіть не по чавунних, а взагалі по загальному по комплектуючих. Маємо тут ще ось такий польський шебер Дарко. Суперкультурний шебер, гарний, акуратний. Має ось таку заслоночку всередині і ось так в відкритому положенні, ось так в закритому. По техніці безпеки має ще ось тут такий отвір. Його ми вже потім, коли дійде діло, вмонтуємо в ось цю декоративну розету, яку ми вчора встановили, і у димохід. Ось такий вигляд воно буде мати. Все супер чітко, супер класно. Ось так. Також маємо ще ось тут шебер, який буде у нас для прямої тяги чавунний. Про нього там особливо нема що розповідати. І, звичайно, наш кахель, про який я вже казав, це є назва кахелю Коралі. Він має ось такий кут і ось таку плитку. Звичайно, ми його попередньо пересортовуємо, перекалібровуємо, тому що кожна кахелина має різний розмір, і ми так собі промірюємо, складаємо на стопочки. Складаємо тільки прямі, кутові вже з кутовими працюємо по ходу. І давайте розкажу про наші канали. Як я і казав, також ще можна
перед тим показати, Діма, покажи, рушта. Маємо ось такі гарні маленькі СВТ фінські. Зараз я достану їх. Ось такі культурні маленькі рушта. Так. Тепер давайте для розуміння, що ми маємо всередині. Як я і казав, у нас є нижній перехід, і оці канали, повірте, вони супер класні і супер ефективні. Єдина умова, при таких каналах треба обов'язково, щоб стояв у нас приблизно десь ось тут, ну тобто на перекритті стояв шубер прямої тяги. Тому що буває іноді така погода, там якась, ну тобто такий атмосферний тиск, який коли йде у нас попід низ, ну, може піддимлювати при розпалі. Тому обов'язково цей шубер, тобто ви його відсунули, прогріли пару хвилин димохід, засунули і тоді воно собі піде по каналах. По каналах що ми маємо? Маємо нашу топку. До речі, можна повернутися до того, що якщо бачите, якщо гарна рівна цегла, якісна, то воно все виходить, знаєте, так, як намальоване. Культурна топка, культурні канали, подивіться, як воно все гладенько, чистесенько, ну, взагалі, так як ніби помито. Отож, давайте по самим принципу. Тобто у нас тут буде камера згорання. Принцип взагалі тут дуже простий. Камера згорання, ось тут вже перед перекриттям у нас буде перехід. Це у нас буде опускний канал. Він у нас ось такий великий поки що. Можливо, потім в кінці його переділю для того, щоб було легше зробити перекриття. Але в загальному він нам потрібен ось такого плюс-мінус розміру. Відповідно, якщо вже дивитись отак по кахелю для розуміння, тобто у нас буде переходити в опускний. Він йде ось так вниз, попід низ. І тут з оцих двох підйомних, тобто ми переділили на двоє, буде підніматись гаряче повітря, гарячі гази і дим, підніматись вверх і виходити в димохід. Тобто система максимально проста, максимально зрозуміла, але в свою чергу і дуже-дуже ефективно. Повірте, це перевірені системи. Ми зробили таку не одну, тому спостерігайте, якщо маєте бажання самостійно зробити, не бійтесь, воно все ефективно і все працює. Єдине, не забуваємо про шубер прямої тяги.
колись знімаючи відео, я дуже багато часу зосереджував на цій середині. Тобто я хотів показати вам будову каналів і практично кожен ряд пояснював. І потім я зрозумів, що це абсолютно не потрібно. Тому що, наприклад, підшникам або тобто людям, які це розуміють, достатньо буде буквально там 2-3 епізоди, і ви зрозумієте. Не зрозумієте, перепитаєте. А людині, якій це абсолютно не потрібно, нема сенсу то все розказувати і пояснювати. Тому сьогодні я все ж таки розказую про внутрішню частину, але повторюю, що я не показую там кожен ряд, тому що в цьому абсолютно нема сенсу. Кому воно потрібно, він зрозуміє з того, що ми вже показали. До чого я це веду? Я веду до того, що перед цим я вже розказав про нашу побудову каналів, показав, як виглядає камера згорання і який буде рух газів. А зараз у нас такий етап, що у нас якраз перекриття наших каналів, перекриття нашої камери згоряння. І буквально по попередньому тому, що я розказав, і по цьому перекриттю можна зрозуміти повністю всю систему такої грубки, де є перехід попід дверцята. Тому перед тим, як робити перекриття, давайте поглянемо, що ми маємо там всередині. Такий вигляд у нас має наша грубка, внутрішня частина грубки, перед тим, як ми зараз це все перекриємо. В даному випадку у нас до перекриття вийшло 7 цеглин на ребро. З 5-ї цеглини, ось тут, ми почали формувати отакий перехід в опускний канал, який має назву хайло. Відповідно, він є на 2 цеглини висотою. Тепер пояснюю принцип. Тобто маємо камеру згорання, гарячі гази і дим переходять ось цими 2 опускними. Вони переділені, але не від самого низу, а приблизно десь ось тут я почав переділювати для того, щоб було легше зробити ось це перекриття. І відповідно, починаючи з хайла, ось тут ми також зробили ось таку перегородочку для того, щоб було також робити легше перекриття. Тобто така справа. Отож, гарячі гази і дим рухаються 2 опускними вниз, переходять попід дверки, про це я розказував. І відповідно ось цими 2 підйомними. У підйомних перегородочка йде практично від самого низу. Вони, гарячі гази і дим, піднімаються у таку, тут ще буде невеличка камера, і з цієї камери вони виходять у димохід. Ось тут, в цьому місці, над камерою згорання, у нас буде шибер прямої тяги. При його відкритті у нас буде прямо з камери згорання дим і гарячі гази рухатись прямо в димохід. Тобто, про це я вже розказував. Ми відкриваємо шубер прямої тяги, прогріваємо пару хвилин димохід, засуваємо шубер і все рухається по каналах. Також можна зауважити, що в даному випадку у нас вийшло 2 прогарчики. Тобто прогарчики ми даємо через 1 цеглу. Починали ми їх робити з 2-го ряду і вийшло 2 прогарчики, а тут же у нас вийшло хайло, тому їх тільки 2. Завжди повторюю, що це все індивідуально, тому що це все залежить від висоти нашої грубки, від висоти димоходу. Тому не завжди буде до перекриття 7 рядів. В кожному випадку це є індивідуально, в кожному випадку це є по-різному.
нас настав момент, коли ми будемо робити наше останнє перекриття. У даному випадку воно є друге. Чому наголошую, що друге? Тому що є різні варіанти. Тобто перекриттів може бути не тільки 2, може бути і 3, можливо навіть і більше. Ну, у нас групка невеличка, тому перекриття буде тільки 2. Одне, про яке я нещодавно розповідав, це коли ми перекривали топку і канали. І зараз буде останнє перекриття, це буде по самому версі нашої грубки. У нас від закінчення грубки до стелі дуже мало місця, тому тут важко і працювати, тим більше важко зараз щось знімати. Але все ж таки постараюсь пояснити. Дивіться, після того, як ми зробили ось це наше перекриття каналів, ми отримали ось таке перекриття. Ми його, звичайно, для естетики заробили клеєм. І що маємо? Отримали ось ці 2 підйомні канали. Тут у нас шубер прямої тяги. Бачите, при його відкритті ми маємо прямо доступ, тобто гарячі гази і дим йдуть прямо з камери згорання у ось цей димохід, який ось тут збоку. Коли прогріли димохід, ми засуваємо наш шубер. З цього боку він має ось такий вигляд, звичайно така гулячка. І так воно все працює. Дуже просто, дуже зрозуміло. Ось там, зліва біля загального шибера, маємо ревізійне вікон, тобто цю заглушку. Ось такий вигляд вона має з цього боку. Маємо прямий доступ до загального шубера, де найбільше назбирується різного там бруду і налипає саджі. Потім по цьому перекриттю у нас вийшло 2 цегли на ребро. І зараз у нас ось так вийшла один ряд цегли лежа. По цьому ми зараз поставимо просто звичайні металічні полоски, так як тут не буде зовсім ніякого вогню. І метал можна вже тут ставити. І по цих металічних полосках у нас буде 2 ряди цегли ось так лежа. І все. І зверху ми будемо замазаємо клеєм. І ось так воно все буде виглядати. Кожна нова робота для нас особлива. Дійсно, це можна вірити, в це можна не вірити, але в кожну кахілинку, в кожен елемент ми дійсно вкладаємо щиро свою душу. Тому для нас вони всі особливі. І сьогодні ми закінчили ще одну для нас особливу роботу. Але перед тим, як ми вдихнемо в неї життя, а це життя – це вогонь. Тобто для мене це наскільки якась така, знаєте, сакральна мить, коли нова цегла, новий кахель, тобто це все ще не чуло запаху диму, воно ще не відчувало вогню. І ти маєш можливість це зробити. Тобто ти робиш оцю річ і вдихаєш в неї вогонь, цим самим дім дістає душу. Я завжди називаю, що будь-яка піч, будь-який живий вогонь у домі, це дійсно є душа дому. І це без перебільшення, це факт, це істина. Тому дякую Богу за те, що маємо можливість це робити і маємо можливість оцю душу
лишати і частинку своєї душі лишати у кожному домі. А їх вже було, повірте, дуже багато. Але перед тим, як ми вдихнемо в цю душу, в цю групку, я хочу сьогодні згадати людей, які залишаються за кадром. Дійсно, за кадром залишаються люди, власники наших робіт. Їх, як правило, не видно, але від цих людей залежить дуже багато. Тому що ми зробили більше як 200 об'єктів, і повірте, у нас були різні, тобто різні сім'ї, різні люди. І кожна хата має свою атмосферу, і це в першу чергу залежить від хазяїнів дому. Слава Богу, останнім часом нас життя зводить тільки з добрими людьми, щирими. Це було як на попередньому об'єкті, як на позапопередньому. І так само це є і тут. Тобто дуже щирі, добрі люди, за що ми дуже дякуємо. Хоча вони залишаються постійно за кадром, але їхня присутність, вона дуже відчувається, тому що ми живемо з ними пару днів. Ця атмосфера, вона дійсно передається. І коли людина щира, коли людина добра, ти працюєш в задоволення, тобі легко працювати, робота йде. Це якраз в цьому випадку. Мало того, що ми в Карпатах, і тут по-своєму така, знаєте, дійсно дуже чиста атмосфера. Ну і плюс до того, повторюю ще раз, щедрі, добрі, хороші люди. І ця вся робота, ці всі пару днів, вони були нам задоволення, і буде приємно згадати, і маю надію, що людям, яким ми залишаємо цю роботу, також буде приємно згадувати про нас. Особливо це буде взимку, коли ця групка буде віддавати тепло. Бо повірте, найприємніше найбільше ти оцінюєш групку, коли вона віддає зимою тепло. Ось така, друзі, історія. І вам, в свою чергу, також дякую за те, що дивитесь наші відео, за те, що дивились це відео, пройшли з нами, знаєте, такі, я називаю якась така, знаєте, напевно, пригода, пічна пригода. Маю надію, що попереду їх ще буде дуже багато, і маю надію, що ми ще не раз вас здивуємо, тому що, якщо чесно, ми це любимо. Любимо показувати вам якісь нові кольори, нові крахілі. Ну і, звичайно, кожна групка, вона особлива, і всі вони різні. Хоч навіть з одного кахелю, все рівно в кожній оселі вони по-різному виглядають. Так що до наступних отаких, знаєте, пічних пригод, а вони вже, повірте, дуже скоро, і надіюсь, їх буде ще дуже-дуже багато.